Чемпіонат Європи дедалі ближче, а тому питання комплектації усіх учасників турніру з кожним днем набуває дедалі більшої актуальності. Наставник головної команди нашої країни Андрій Шевченко – знаний консерватор. Він звик довіряти, так би мовити, своїй обоймі гравців. Але це не означає, що спеціаліст сам собі встромлятиме палиці у колеса та пройде повз футболіста, який відповідатиме його вимогам та виступає на проблемні для нашої збірної позиції. Канал UAFootball зібрав 7 гравців, яких нині не можна назвати гравцями національної збірної. Але до остаточної заявки на Євро вони мають шанси потрапити. Дмитро Іванісеня. Опорник Зорі однією ногою вже можна вважати щонайменше у розширеній заявці. Хавбек лише у листопаді отримав перший виклик на збір синьо-жовтих, але Шевченко одразу ж дав йому ігровий час у поєдинку проти Естонії. Каші дебютант не зіпсував, тому варто очікувати його появи у складі збірної і у подальшому, адже стабільних опорників нашій команді якраз не вистачає. Наразі є Степаненко, а також Сидорчук із Буяльським, які не відрізняються рівною грою навіть протягом декількох ігор поспіль. Денис Попов. У центр бека «Динамо» поки жодного поєдинку у складі національної збірної, а лише ігри за молодіжки U20 та U21. Ключовою для нього стане нинішня весна. Якщо вдасться вигризти місце у старті на клубному рівні або грати хоча б стабільніше за Шабанова, то у захисника є змога витіснити із остаточної заявки якраз свого партнера по команді. Звісно, Денис буде не першим вибором Шевченка у матчах фінальної частини, але підстраховка для Кривцова, Матвієнка та Пластуна однозначно не завадить. Микола Шапаренко. Центр хав віце-чемпіона України дуже багато пропустив на старті цього сезону. Спочатку колишній тренер киян Олександр Хацкевич робив ставку на інших гравців, а згодом вже сам футболіст не вражав своєю грою. Лише перед зимовою паузою ми знову побачили Шапаренка у дії у складі не дубля, а першої команди «Динамо», а також перший з лютого забитий м'яч. Якщо Микола виправдає всі видані йому за останні роки аванси, є ймовірність потрапити до заявки збірної на фінальну частину. Владислав Вакула. Поки грає коноплянка, мало кому спадає на думку, що особливої заміни лівому вінгеру у збірні немає. Одним із найяскравіших в українському чемпіонаті на цій позиції є гравець, що восени виступав на правах оренди за Маріуполь. Про його неординарність говорить хоча б той факт, що Шахтар по ходу поточного сезону викупив на нього права. Не варто, правда, забувати, що на позиції лівого хавбека за потребою може зіграти і Циганков. Тому Вакула буде у кращому випадку лише третім вибором Шеви. Богдан Михайліченко. Захисник «Зорі» провів дуже потужну першу половину поточного сезону. Нещодавно з'явилися чутки, що футболістом зацікавився Шахтар, що частково може бути правдою, зважаючи на можливі проблеми гірників із позицією лівого захисника у майбутньому. Та у збірній ліворуч є кому грати. Крім основного Миколенка, на місце у складі тут же можуть претендувати Соболь, а також Матвієнко та Зінченко за особливо гострі ситуації. Тому на Євро Богдан може поїхати лише у якості глибокого запасного. Валерій Лучкевич. На протилежному фланзі у національної збірної все не настільки райдужно. В основі наших грандів тут грають Болбат та Караваєв, які не відрізняються стабільністю. Натомість Лучкевич у Олександрії майже не пропускає матчів та закриває одночасно дві позиції – правого хавбека або за потребою захисника. Його працездатність є однією з найвищих в українському футболі, тому що найменше на виклик до розширеної заявки збірної Валерій вже награв. Назарій Русин. Протягом відбору Шевченко використовував фактично лише двох форвардів – Яремчука та Мораєса. Основна ставка робитиметься на них і протягом фінальної частини Євро. Але ще щонайменше один нападник нашій команді точно знадобиться. Для підстраховки у випадку травм чи дискваліфікацій або для використання за іншої схеми гри. Одним із найімовірніших варіантів на заміну бачиться Русин, який чудово проявив себе восени у «Зорі», а цієї зими повернувся до «Динамо». Головне питання – чи використає Назарій другий шанс у Києві. За часів Хацкевича йому це не вдалося. Проте нині конкуренція у нападі у білосиніх фактично відсутня. Бєсєдін під загрозою дискваліфікації. Соль не вражає. Тому у конкурентах залишається лише номінальний вінгер Вербіч. Якщо вже зараз не ставати основним, то шлях до рідного клубу і відповідно до збірної може бути закритий. Інші варіанти у якості формально третього форварда до заявки ще більш спірні. Ліднів та Кабаєв із «Зорі» номінально півзахисники з досвідом грати попереду, а Кравець, Селезньов та Зозуля виступають навіть не за середняків своїх чемпіонатів. Тому вибір у атаці у Шевченка дуже обмежений. Пишіть у коментарях, кого ми забули у нашому списку та хто теж заслужив отримати виклик до збірної на Євро. Які ще сюжети напередодні чемпіонату Європи ви хотіли побачити на нашому каналі? Нам цікава ваша думка.